Він перевозив ключових людей України. 170 тонн. Найбільший в світі літак, який має пряме керування. Його вириває вітром. І нас отак знімали на відео, як ми це котилися по полосі. Інопланетяни, наприклад, прилетіли. Якщо Янукович дізнається, може в морду дати. О! Тяжкий люкс президентів. Красна ікорка, чорної ікри наїлися з Кучмою особливо. Ну так, коли тобі носять, ну і так хопа. І ти розумієш, що з корупцією воювати дуже складно. Це Ющенко – це просто була шута. Він дуже був непунктуальний. Його намагалися збити. Кучма бачить цьому руку Москви так через роки. Ну, я не знаю, ну, Леонід Данилович, він вже по-своєму професіонал. З такою поломкою летіти не можна було. Наш борт номер 1 Іл-62М. Це не просто літак, це історія нашої держави. Борт номер 1 максимально масштабний і максимально неекономний. Через нього сварилися перші, а родом він з СРСР. Такий далекомагістральний літак не був потрібен радянській Україні. Куди літати? Максимум в Москву. Там все вирішують. А от коли вже прийшла незалежність, нам потрібно було далеко літати для того, щоб будувати глобальні стосунки. Мене звати Роман Бебех, ви на ютуб-каналі Бомбардир. І якщо хочете бачити побільше таких відосів, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. 81-го року народження. До того, як стати символом нашої дипломатії, цей Іл перевозив моряків на місії по всьому світу. Розвиває швидкість до 900 кілометрів. Рухи головного літака передають вектор країни. З Кравчуком – знайомство з світом. З Кучмою – багатовекторність. За Ющенка – чіткий поворот на захід. Далі – відкат назад. Можна? А це святая святих. Сюди ніхто не мав права заходити без дозволу. Тут відпочивали перші і їхні перші поруч. Уявіть собі, лежить тут президент з дружиною, тримаються за ручку якраз так зручно. І говорять про те, як же підняти рівень простого українця, як підняти рівень нашого життя. До речі, персонал тихенько розповідав мені, що ось дружини президентів, вони завжди були більш вимогливі до персоналу в плані організації. Як їжа? Говорять, що замовляли з різних ресторанів для того, щоб якщо хтось там захоче отруїти, щоб не знали, там, яким чином це зробити. Це правда? Ну для... В основному це їжа була, да. У нас були спеціальні, як би сказати, цеха питання іменно для нас. Тобто вони не обслужували ні МАУ, ні Аеросвіт, ні інші компанії. Іменно такого у нас, президентські борта. Обов'язково, наприклад, командиру корабля одне харчування було, другому пілоту друге. А як першим особам? А першим особам теж індивідуальне питання, просто з одного цеха. Ну, в них, звісно, питання дорого-багато. Кожного президента, від Кучма, Порошенка, Азаров там навіть літали, Янукович, у нього був свій лічний офіціант. Тобто він, наприклад, Янукович в свій салон, дівчата такого зустрічали на трапі, пристягували. І остальне там офіціант, тобто на кухні готовий, підносив йому. А дівчата просто допомагали офіціанту готувати. Янукович не пускав дівчат в салон, а чому він це мотивував? Каже, я хочу переодеться, хочу матюкнутися. Говорить, ну це ж дівчата. Каже, а він такий культурний дуже був мужчина. Я не скажу, що він там якийсь такий, типу, хам. Хто найбільше любив так поїсти, що прям найкращий стіл був? Ви ж дивились? Кучми. Покойного Дагаєва Юрія Олександровича. Його отравили. Травили? Ну да, ну як кажуть, типа сердечний приступ, на самом деле це дуже хороший був теж чоловік. Це був, як це зараз був Єрмак, а це при Кучмі був Дагаєв, дуже хороший. Самий лучший пасажир. Чаюху завжди нам давав. А що ви сказали, що Кучма найбільше любив? В чому от згадаєте, що Кучма такого Чорну особливого? ікру любив. Оце у нас при Кучмі чорної ікри було багато. Ну так все, красну рибку, ну така їда, ну як, ну дорого багато. Угу. Випити? От випити... Ну, лічно я його не поймала за руку, ну так, щоб він пив, щоб президенти пили, такого не було. Навіть дуже Порошенко, що типу, в нього сьогодні нос і все, то якби він мог шампанське пити. Тоже вони не напивались так на бортах, щоб було, ну, поняли, що п'яні. Ну, все-таки це ж відповідальна робота. То брехня, що вони там п'яні,
Ні, може там один раз за все время там попід руки там вивели охрану. А хто навпаки до їжі ставився так найскромніше? Типу, найскромніший з усіх таких віпових наших? Ну, от це ж Порошенко. Прийшли з Мариною, і одразу вона вибрала собі проводницю, яка буде літати з ним в салоні. Ну, така сама не дуже симпатична, щоб не було до кого ревнувати, бо вона жінка рівніва. Ну, це дійсно правда. І одразу сократили питання і екіпажу, і пасажирам теж. Тобто, якщо раніше в нас там тут рибна закуска, тут м'ясна закуска, тут сирок, тут такий-то салатик, то це, тут гаряче, то при Порошенку тільки або рибна, або м'ясна, там одне гарячий вибір небольшой. Коли вже був Віктор Андрійович президентом, а Янукович був прем'єром, то ми всі помітили, що в прем'єра готують краще і годують на рівні з усіма, правда. Ми заходили, ну от роздають оці ж бокси, так, ну підноси, і всім однаково, а з Віктора Андрійовича дають менше чомусь, на менше, а охороні більше. І я навіть коли запитав, кажу, а чому ну так? І не те, що нам не вистачало, ні, от я скажу, це не треба, воно от нормально, поїсти було там завжди дуже ну, от, нормально. Але от за Януковича давали червону рибу, наприклад. Да? Я кажу, а чому так? Ну, це ж ми всі помічаємо, знаєш, ми ж ніби всі разом летимо і робимо якусь свою роботу. Чомусь ми гірші, знаєш. І нам сказали, ну, тому що ДУС, це Державне управління справами, воно підпорядковується прем'єру, а от коли з прем'єром, то йому ніби догажають. Я кажу, так, а це ж президент. А потім хтось сказав, ну це таке, на рівні байок, знаєте, кажуть, ну, так вирішили, трохи економимо, а кажу, ну а за Януковича що не економити? Бо якщо Янукович дізнається, що годують гірше журналістів, може в морду дати. О, і ми зрозуміли, що от хто тут головніший був в деяких моментах. Так, тут у нас кухня, всього на літаку їх дві. Тут салон для делегацій, ясно, що м'якенькі крісла, все дуже лакшері. До речі, відзначимо, що кожне крісло мало свою попільничку. Говорять, що раніше можна було палити в салоні, але це не про цей літак. Тут сиділи чиновники з адміністрації президента, міністри, іноді просто рішали. Тут кімната для персоналу, для журналістів. Віктор Андрійович на початках заходив, потім ні. Він міг говорити до вильоту, а в літаку ні. Коли він літав з дружиною, дружина обов'язково заходила. Пані Катерина Катерина заходила, вона питала, як вас і все. І найбільше, хто заходив, це взагалі не обговорювалося. Юлія Володимирівна Тимошенко завжди заходила в салон. Завжди. Як ви, що вам, чи вам сподобалося? І в такому плані ти вже сидиш, що це ж в тебе червона ця риба, шматочок там, знаєш, такий, і вже ж хочеш її кольнути, а вона, да, Юлія Володимирівна, все добре, Юлія Володимирівна, звичайно, він такий хороший. В деяких моментах хотілося, щоб вона якось вже пішла, щоб я поїв. Або, ні, інколи вона це помічала, і вона каже, ні, ви їжте, а я вам розкажу. От так навіть було. І тому ми продовжували їсти. Як журналісту потрапити в президентський пул? Це круто було, чи навпаки це такий зашквар? В президентський пул я потрапив за Ющенка, і мені там було трохи більше 20 років, я вважав, що це так непогано. І, в принципі, я вдячний Віктору Андрійовичу, що він не викинув мене з цього пулу, тому що я побачив трохи світу. Ні, це не зашквар. А от за Януковича, коли мені запропонували, я відмовився. Це була така історія. Мені подзвонили з адміністрації президента, людина, яку я знав, Олександр, каже, у нас була велика нарада, і вам випала честь. Ми всі сказали, що ви достойні бути в пулі президента Януковича, тому ми вас вітаємо. Я кажу, я не хочу. В сенсі, дуже добре, що ви вирішили, я так не вирішив. Це ти, Саш, ти так жартуєш? Я кажу, ні. Ну, ти подумай. Я кажу, я подумав. Точно, да? Каже, я навіть не знаю. Я не знаю, як до цього поставляться твого рішення. Кажу, мені не дуже це важливо. Санкцій, правда, теж не було. Знайшлися інші журналісти, їздили. З Януковичем я не був в полі, я був тільки з Ющенком. Ми ж завжди летимо з якоюсь першою особою кудись. А це якісь були роки, от ті ж самі древні роки.
І нам дзвонять з адміністрації президента, що вам треба полетіти, ну, там, хто може, полетіти, здається, в Крим до когось там. Тому що там президент кудись там повертається чи ще щось, і для нас женуть туди борт. В авіакомпанії «Україна» був борт Ан-74 чи 72. Всередині він був в золоті і в червоному дереві, лакованому такому. Перший салон. І є другий, скромний, абсолютно другий салон, там прохідний такий, просто крісла і все. І ми прийшли на цей борт, я, можливо, ще 2 чи 3 телекомпанії, тобто знімальні групи телекомпаній, і фотограф президентський. Ну і ми сідаємо де? Ми, як завжди, сідаємо в цьому ж придбаннику, тобто в цьому коридорчику перед цим салоном. А заходить стюард і каже, а в першому салоні хто летить? Він каже, ніхто. Він каже, я не розумію, так не буває. Ну, має бути хтось в першому салоні. Я кажу, ні, ми ж летимо без першої особи, тут ні міністра, нікого немає, тому ми тут. Він каже, ні, я не розумію, має хтось бути там. Я кажу, заходьте туди, хтось же ж у вас є старший? Я кажу, да, нема, ми всі тут рівні. І тут хтось каже, можливо, тоді я вже якийсь статус мав, каже, іди ти. Я кажу, куди ж я піду? Фотограф, кажу, там був Микола такий, фотограф Ющенка, кажу, давай і ти. Він каже, давай разом. І ми отак на жартома, заходимо в перший салон. Там стіл, і тут нам починають приносити їжу, там фрукти, знаєш, таке щось якесь первое, вторе, і таке все. Кажу, а що це? Кажу, так положено. Я кажу, да ні, ми ж з тими людьми. Він каже, ні, ви в перший салон, так, їм теж дамо. Я кажу, ні, так не годиться. Я кажу, давайте оцю, така там була корзина фруктів, кажу, від нашого столу їм. А кажу, а можна їх сюди теж? Він каже, ні, все, ви ж зайшли, ви перший салон, вони другий. І це така була історія. Я кажу, а можна цю корзину їм передати? Можна. І ми туди, знаєш, нанесли. Нас тоді ще заповажали. Ми себе так, знаєш, ми так сиділи, а потім, коли тобі носять, і так хопа. І ти розумієш, що з корупцією воювати дуже складно, тому що життя. Тут ще друга команда пілотів відпочивала, щоб вони могли помінятися. Трошки далі. Кухня, технічні кімнати. Тут різна електроніка. І тут гардеробна, тобто тут висіли речі, і тут тихенько можна було попалити. Сюди приходили міністри, говорять, що при кучмі Данілович прям дозволяв палити, особливо коли мер Києва Сан Санич Омельченко, говорять, він дуже багато саме тут палив. І ось тут в самому кінці так виглядають чорні ящики, так звані, але вони в нашому випадку не чорні. Іл-62М в першу годину польоту з'їдає приблизно 10 тонн палива. Це якісь неймовірні цифри, наскільки ж це не економно. Для порівняння. Японець Nissan Qashqai з гібридною системою E-Power бере всього в районі 5 літрів на 100 кілометрів подорожі, тому що весь час рухається на електромоторі. А економічний бензиновий двигун працює не постійно, він вмикається періодично. Тож запасу ходу на одному паливному баку вистачає на понад 1000 кілометрів. Гібридна система E-Power забезпечує миттєву реакцію автомобіля на дії водія. І при наборі швидкості ви себе комфортно почуваєте, немовби в салоні літака. Мене навіть трошки в крісло втиснуло, як на літачку. Подорожуйте першим класом, витрачаючи мінімум пального. Юрій Асаул – пілот першого класу. Командир борта номер 1 від Кравчука і аж до завершення ери Януковича. З 70-х в небі. Більше 16 тисяч годин нальоту. Такі люди не бояться літати. Вони бояться не літати. Це штурвал на землі, руління. Це штурвал в польоті. Це рычаги управління двигунами. Оці кнопочки включається реверс тяги. Вам польоти сняться зараз? Польоти завжди сняться. Ні, це кайф, це призначено.
Це кайф. І виконували свою роботу. Президенти теж люди такі ж, всі пасажири возили. Це престижно було на борт працювати? Чи в комерційних авіалініях можна було більше заробити? Так, госслужба завжди це не комерційна служба. Тут в комерційних то можна більше. А ви тримались протоколи, зрозумів, що у вас тут між вами і його кабінетом і кімнатою відпочинку теж сидів охоронець, да? Тобто у вас... Там положена охорона, а перші ліця тільки передовсі заходили через перший трап. От. І там докладали, що це так польоту, все готувалося. Чи були такі якісь ситуації, що цей літак міг розбитися? Тому що я читав вашого колегу книжку, бувало таке, що щось хтось там переплутав і прямо в небі могли зустрітися два літака. Такий шанс був. У вас таке було? Ні, не було. Ну тут ТКАС, тут приборчик показує зближення, тут є, ось він. Безпека тут і диспетчера, і наземні локатори дивляться, і ми дивимося, от у нас локатори, у нас тут це. Контролюємо ситуацію, як на дорозі. А це головний кабінет. Перед тим, як цей літак став бортом номер 1, його відправили в Техас і тут встановили спецзв'язок для того, щоб управління країною було безперервним. Різне трапляється. У 2003 році, коли Леонід Кучма полетів в Латинську Америку, росіяни почали провокації поблизу острова Тузла. І Кучма зняв свій телефон, набрав напряму Путіну, але росіянин не відповідав. У нього теж були певні зустрічі, або ж просто морозився. Кучма провів зустріч у Бразилії, вона була пов'язана з космічною програмою, це важлива історія була. Перервав свої наступні якісь там польоти в інші країни Латинської Америки і миттю повернувся в Крим. Через роки він сказав про те, що анексія могла статися ще тоді, якби він не зайняв ось таку жорстку позицію і не сказав їм, що якщо ви будете на нас нападати, ми будемо стріляти і захищатися. Якби тоді Кучма не так рішуче діяв, я думаю, що принаймні Тузлу ми точно би втратили. Це така методика, вона завжди зберігалася. Так, трохи хапнуть, але трошечки з краєчкою. Подивитися, як ти реагуєш. Якщо ти не реагуєш, візьмуть більше. А якщо реагуєш, так ми ж трошечки, то давай домовимося. Але в той момент, коли вже почали домовлятися, я був в Києві, і тут дзвінок, що Кучма перериває свій візит в Бразилію, повертається, і, здається, він там десь сів, очевидно, мабуть, в Сімферополі. І от нам подзвонили з Міністерства транспорту, Георгій Кірпа, тоді був міністром транспорту чи інфраструктури вже, каже, він теж вилітає туди, може взяти нашу знімальну групу. І ми дуже швидко зібралися. Це був літак Ан-24, наскільки я пам'ятаю. Я тоді зразу звернув увагу, що міністр транспорту, а з пістолетом, тому що коли він закладав якусь сумку, там вже не було два салони, там був один салон, я бачу, у нього кобура. Я думаю, чому міністр зі зброєю? Вже потім пізніше я запитав, сказали, що він дуже любив зброю, просто в принципі. Він обожнював зброю, у нього ціла колекція була. Ми прилетіли, були на цих, ми дуже довго чекали закінчення переговорів. Вийшов тільки Кучма і сказав, що ми домовилися і все, конфлікт залагоджено. Але для Кірпи, очевидно, там були не дуже добрі новини. Вже потім дізналися, що плату за прохід через Керченську протоку будуть ділити навпіл між Україною і Росією. До того гроші всі отримала Україна, і це немалі гроші, там йшлося про мільйони доларів. Діло було в Керченській протоці, що через неї проходять десятки кораблів, а це ж і наші, і не наші. І власники великих суден платять за прохід. І це мільйони доларів. Чому росіяни мають віддавати ці гроші? Тому це таке було. Їм це не подобалося. І зрозуміло, хапнути, цап-царап, попробувати, як є. Мені здається, що тоді Леонід Данилович проявив таку, рішучість. Туди перекинули роту спецпризначенців, ВДВ, що було, наших десантників. Було знятий невеличкий ролик, як вони там з кулеметами йдуть в наступ, як вони там окопуються. Це виглядало так, можливо, несерйозно з військової точки зору, тому що не так треба показувати. Але ми показали, що ми готові захищати свою землю. І я так зрозумів, що тоді ще Путін не був готовий, мабуть, психологічно починати війну повноцінно.
мабуть, ще й не почували. І ще тоді такі настрої були. Один народ і все таке інше, ми же браття. Але зрозуміло було, що це такі перші кроки. Так, сюди не можна, там одразу президент. До речі, тут постійно сиділа охорона зі зброєю. Тобто постійно в літаку були люди зі зброєю, тому що потрібно охороняти президента і постійно спостерігати за цим літаком, щоб на нього щось десь не підклали, де б ми не були, тому що цей літак – це територія України. Ще про безпеку. Повертаючись до історії з Тузлою, тоді ж ось цей був польот до Бразилії, до заправка в Марокко, і коли літак якраз набирав висоту, то лопнула шина. Пішла така вібрація, що тут багато що повипадало, всі дуже занервували. Особливо президент. Говорять, що перша леді його заспокоювала. І дуже всі боялися, як після такого взльоту вони будуть сідати в Бразилії. Не могли ж подивитися, що там з шинами, що це лише одна шина лопнула, але добре, що все закінчилося добре. Через роки Леонід Кучма давав інтерв'ю і навіть сказав, що це могло все бути не просто так, натякаючи на руку Москви. Ну ясно, що контекст був навколо анексії там і так далі. Була дозаправка в Марокко, і ви потім летіли в Бразилію. Що сталося? Тут там особливість таке тропічні ливні, от у нас зараз клімат міняється, там що тут полоса вилило, там грози там. Ну попало там, що воно там лопнула шина переднього колеса, там колесо. При вильоті з Марокко? Да. І от і так сідали хлопці. Я другим літаком летів, нормально там, ну так буває. От знаєте, Юска, там мокро, сухо. Так, а як виходить, що лопнувши колесо, вони сіли на нього? Ну, вони ж не знали, що стукнуло, що вони там. Я знаю, я там не був. Ми прилетіли нормально там. Ну, лопнуло, вони сідали, потім опустили передню ногу, там, ну от як на реборді, чи як їхати там, ну, на машині. Кучма бачить в цьому якісь руку Москви так через роки. Ну, я не знаю, ну, Леонід Данилович, він вже не він по-своєму професіонал. Тому він і дивиться отак. Вже по дорозі, до речі, досить непростій і з дуже підозрілими технічними проблемами мого літака, я дізнався, що після мого відльоту роботи по дамбі не просто відновилися, а прискорилися у кілька разів. Як тільки росіяни дізналися про мій відліт, то набрали шалених темпів. 20-22 жовтня насипали по 5-6 метрів щогодини. Завдяки мінімальній кількості авіакатастроф і аж 4 двигунам Іл-62М вважається одним з найбезпечніших літаків Радянського Союзу. Ну аж 4 двигуни. Якщо один відмовляє, є цілих 3 в допомогу. На ньому немає подібних наворотів, як на найбільших літаках найбільших країн. Наприклад, ребів чи засобів протидії ракетам. Чи американці, вони взагалі кажуть, що в разі ядерного конфлікту їхній літаючий білий дім продовжить роботу. Це людина, яка зовсім не розуміє, що навіть фізику погано в школі вчив. Ну що таке ядерний удар? Чим небезпечний ядерний удар для літака, наприклад? От я закінчував такі, військову практику, проходив лейтенанта, мені присягу приймав в Узині, якраз там, де наші Ту-95 стояв. І там на той момент ще був один член екіпажу, який літав, скидував цю цар-бомбу, яка ударна хвиля 3 рази обійшла навколо земної кулі. Це найбільше в світі була наземний ядерний вибух. Наземний. Найпотужніший за всі часи. На полігон «Нова Земля» – це випробувальний полігон на радянські ще часи. Бомба ж потужна, і от, щоб вона сам літак не збила, то що це, як зробити? На парашуті вона скидується. Тобто літак відійшов на відстань приблизно більше 100 кілометрів, десь 150, коли вона вибухнула. Каже, не розумію, як літак витримав. Удар був так, як його так кинуло, перевернуло і так бабахнуло по літаку, що вони думали, що все. Але якось він, нормальний літак, міцний, стабілізувався, все. Тепер відповідь на ваше питання. Як можна якимись штучками доробити, щоб це повітря? Головна небезпека для літака від ядерного вибуху – це ударна хвиля. Хвиля повітря, скажімо так. Це що треба таке поставити на літаку, щоб вона пройшла повз літак, не зачепила його? Такого ж не може бути просто. І те саме протиповітряна
оборону. Ну, звичайно, можна поставити туди по ці нормально. Оце і на багатьох і є, просто ці ловушки теплові, да, які. Ну, це нормально проти теплової. Ну, як на мене, просто, як сказати, не знаю, культурно. Ну, дурня це повно. Розвод Просто з технічним. Ну, можливо, якомусь керівнику там десь, я не знаю, десь Китай чи в Африці, може, захочеться він. Ну, він фізику не вивчав, то йому скажуть, о, ми тобі тут поставимо. Він скаже, добре, давай мільйони, ми тобі поставимо. Геополітичні гіганти полюбляють робити пафосні відео про свої головні літаки. Так а що це виходить? Пропагандистський контент? До речі. Ну і що по контенту, запитаєте ви? Телек на місці. Москаль-чарівник, Кавказська пленниця, чудовище прошлого. По фільмам, що цікаво, що більшість фільмів російською. Голодні ігри, Оселя зла, Людина-павук, Йолки 2. Плюс є пропагандистський фільм «Август 8». Це про агресію Росії в Грузії. Є ще Висоцький. В українському перекладі «Лише небезпечна штучка». Нагадаю, що цей літак, ну, останній, хто ним користувався, був Янукович, тому ясно, що тут і відповідний репертуар. Ян Табачник, Тая Повалій, Павло Зібров. Хто пам'ятає Союз, тут Меладзе, Губін, вся двіжуха. Як відбирали людей працювати на борт номер 1? Як це відбувалося? Це має бути людина дуже виважена, дуже дипломатична. Є багато перевірок, є багато тестів. В принципі, вони є і для всієї авіації, ну і, зокрема, звісно, для таких портів. Вони ще більш прискіпливі. Це має бути людина, яка ніколи не втратить рівновагу. Це головне. Бо ситуації можуть бути абсолютно різні. Наприклад? Всі живі люди. В усіх буває різний настрій, а ти маєш завжди вивести ситуацію в конструктивну. І, як правило, я розумію, тут простих людей так з вулиці дуже рідко брали. Це вже така відібрана історія була, якісь знайомі, друзі, родичі. Ну, так, да, це має бути людина з рекомендаціями. Найвищого рівня? Ну, так. Да. Каже, у нас сейчас идет набор типа молодежи, потому что девочки уже где-то 30, а надо Кучме, Медведчуку помоложе. І говорить, ти вроді по внешності туди просто так людина, як в маму розсвіт, не попадає. Там тільки позвоночне, тільки по блату. І так якось так по блату і вийшло. Ну, звісно, це должна бути і внешність, і дані, і язик, і, ну, це ж просто так же ж не візьмуть з вулиці. У мене 2 освіти вищі. Чи правда, що ті люди, які працювали в команді, вони могли там до останнього не знати, куди польот відбувається? Тобто їм там могли перед польотом сказати просто місто і так далі, для того, щоб інформація не виходила? Ну, теоретично, да, ну це не часто так. Завжди і діти були, да, і дружини, і це така Да, велика діти, сім'я була. дружини, значить, що з приводу дітей можу згадати, що дуже хвалили дітей Ющенка. Казали, що дуже виховані. Вони завжди літали з нянечкою, а з нянечкою ще була її дочка. І оця ця компанія була дуже така собі приємна. Мені не нравилось, наприклад, рейс должен бути там на виліт і дуже часто задержки рейсів. Це дуже обратно, тобто, щоб ти вовремя вилетів, ніколи особливо задержками, це Ющенко, це просто було шута. Це просто, він мог на 5 годин запізнитися, ти сидиш в літаку. Очень, це саме непунктуальний був пасажир Ющенко. Саме непунктуальний. Ти сидиш вже швидше. А що, він просто на зустрічах затримувався чи десь гуляв? І туди мог летіти затримуватися, і обратно затримуватися. Це в нього постійно було. Ну, тобто, вони делегація зустріч запланована, може в цей час не вложилися, а потім він після зустрічі мог десь поїхати поїсти там, да? Тобто, а екіпаж, що він тут сидить в самоліті по барабану. Тобто, ну таке, да, він дуже був непунктуальний. Хто з перших найкраще ставився до персоналу? Леонід Данілович. Угу. Взагалі улюблена персона в усіх. Чого? От найбільш людяний. У нас працював журналіст, він вже давно на пенсії, сподіваюся, що живий. І він розповідав мені історію, що вони полетіли на цьому Іл-62, далеку поїздку, десь туди на схід. Хороша була поїздка, вдала. Це був Кучма. І кажуть, що в Леоніда Даниловича була така традиція, що після закінчення візиту він заходив до журналістів і поговорити, розказати. Якщо в нього гарний настрій, то він навіть пригощав коньячком. І відмовитися якось не можна було, якось незручно. І цей журналіст каже, я вирішив
піти отуди на кухню далі, бо, каже, ну не хотілося ні пити, нічого, каже, ну погано себе почував, якось, каже, ну точно не хотілося коньяка. І каже, я туди вийшов, і там вже завжди підходить хтось покурити. Один міністр підійшов, потім якийсь колега підійшов, каже, потім стюардесою я поговорив. І я, каже, я заговорився, ну десь, каже, ледь не на годину. Ну так, переліт довгий. І каже, щось говоримо. О, каже, я думаю, так все, Леонід Данилович вже точно пішов, повертаюся на своє місце. Каже, я заходжу, а справді вже видно, що вже таке, знаєш, вже вільна обстановка, всіх там хтось ходить, щось туди. Каже, а мого оператора взагалі немає, десь туди сів. Я таки кажу, Слава до нього, кажу, сідай на місце. Він відмахується. І я дивлюся картину, сидить в кріслі, там, де охорона сидить, Леонід Данилович. А на бильці в нього сидить, каже, мій оператор, отак, каже, сидить. І, каже, щось розказує йому. І отак руку приобняв, це крісло, і щось йому розказує. Я думаю, що він йому розказує? І я, кажу, по голосу чую, що вже підвипивший. І такий, і я прислуховуюся, він каже, і запитує мене доньками, 10 років, дитё. Він каже, папа, а куди ти їдеш? А я кажу, відрядження, донечко. А вона мене, каже, запитує, малеша, кіпірадло, каже, а з ким ти їдеш відрядження? А я й кажу, з президентом, доченька. І плаче, і той ледь не плаче вже. Я зрозумів, все, не чіпаємо, заходимо, він сідає в своє місце, щоб ніякого скандалу не було. Дівчатки всі хотіли повиходити заміж за міністрів. Одружились на охранниках, наші дівчата повиходили, за охранників. Ні, Це вже непогано. Да, ну, це взагалі. У мене такий случай був, я не пам'ятаю, куди смертали, кстати, на Л-62, це при Кучмі було. Я ще ж тоді молода була. Міністр аграрної політики так називався. Боже, він же ж мені кожен раз це ж карман, цю ж записку з телефоном зустріться, ну куди ж, у мене ж чоловік, дитина, ну куди ж. Доларів 700 платили в місяць, виходило у вас? Та більше. Оце в останнє время більше, Да, там 1000, а плюс ще суточні. Ти ж за кордон, тобі платять суточні. По Україні нічого, тільки годують. Тобто могло 1500 спокійно бути? Може, звісно. І зараз у них є, там вони ще взагалі хорошо літають. В Америці $50 сутки, якщо вони туди не вилазять. А як, скажіть, літав же ж постійно і Медведчук з вами, да? У нас дівчинку могли зняти з рейсу, яка їм понравилась в рейсі, і забрати з самоліта куди-то в неізвісному направленні. Ну, потім вже ми питаємо, не буду назвати імені, де ти була? Каже, вони нас просто забирали, в них продовження банкета було, десь банкетний зал, і що ми, каже, просто як офіціантки, підносили їм поїсти. Як офіціантки использували. Ну, чоловік з нею тоді розвівся. Після того, як він дзвонить, а де вона? Кажу, я вже давно вдома. Каже, де вона? Каже. А вона потім, я там обслужувала. Ну, так він з нею... Не повірив? Ну, не знаю. Ну, не розвівся. Ну так, і ти відмовити не можеш, тебе ж звільнять, правильно? Ну, звісно. Тобто приходить генеральний директор, каже, пошли, собирай речі, пошли, а куди вони пішли, ми ж не знаємо. Ага. Ну і зразу розмови починаються вже. Ну так. Да. Куди її повели? Ну, вони, дівчатки, казали, що вони просто як офіціантки. Все. Кажу, що офіціанток не мало, що ли. Ну, хоча в нас дівчата такі, щоб сказати, багато, такі, не красавиці далеко, щоб сказати, що там класними фігурами, ідеальні моделі, ні. А саме обичні. Це тільки при Медведчуку, так. Да. Ну це Медведчук брав до себе в компанію, ну, не до Кучми. Чого? Вони там і Кучма, вони ж місце там бухали. Яке що, так життя тієї жінки так склалось після того? І вона до сих пор літає. Борт номер 1 – це не лише один літак. По-перше, в нього був брат-близнюк, такий самий Іл-62М. В деякі відрядження вони літали разом. Плюс Ан-74, Як-40. Не забувайте про Ту-134, через який розгорівся скандал, і гелікоптер Мі-8. На такому Янукович тікав з України. Ну, таким був авіапарк, який забезпечував архітектуру влади. В жовтні 2008-го відбулася політична битва за літак. В помаранчевій команді вже тоді були чвари. Прем'єр-міністерка Тимошенко збиралася на газові переговори до Путіна в Москву. Це не дуже подобалося президенту Ющенку. Він мав своє відрядження до Львову на Ту-134. Але після взльоту екіпаж сказав, що літак має певні несправності і вони одразу повернулися. Запасний Іл-62М в той момент возив на південь України короля Швеції.
За правилом пріоритету президент мав перевагу, і він забрав борт номер 1 у команди Тимошенко. Їх просто висадили. І Юлія Володимирівна була змушена винаймати приватний літак для того, щоб летіти в Москву. За газ домовимося, я в цьому переконана. До речі, не всі повірили, що літак Ющенка поламався. Думали, що це така заготовочка, і він хотів показати, хто в домі господар. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Віктор Андрійович міг там 10 хвилин розповідати, чому вона не права, як вона так може вчинити. І, наскільки я пам'ятаю, в той час ми вже ж були в такому парламентсько-президентській формі правління. І президент за звичкою для всіх це головна людина. А насправді Віктора Андрійовича не були, знаєш, така повноти влади не було ніколи. Він там не міг аж там прям там кого хотіти звільнити, кого хотіти знаєш, поставити прем'єром. В Криму вибухнув газ побутовий, там цілий під'їзд, чи навіть кілька під'їздів склалося в Євпаторії, здається. Ми полетіли туди негайно з Віктором Андрійовичем, а потім туди прилетіла Юлія Володимирівна. Вона теж мала показати, що вона займається цією історією, розумієш? І вони там зустрічаються, але зустрічаються якось так, знаєш, неузгоджено. Ну, як правило, на такі події достатньо або одного президента, або одного прем'єра. Не треба всім, ну, очевидно, і в той самий час. Тобто, ну, така була не просто навіть неузгодженість, а от якась така була не зовсім гарна картинка. Тобто, всі намагалися показати, хто тут старший. В Москві після переговорів не могли обійти тему, як Ющенко поцупив, забрав літак. Мазурик какой-то утащил самолет. Ви сказали, що Янукович дуже багато літав не на державних літаках, да? Ну так. Да. Він літав, вроді би казали, що це Ахметова самоліт. Ну, такі фалькони маленькі, там дівчатки спеціальні були. Це ми такі прості, там такі дівчатки були. Ну, як моделі, скажімо так, симпатичні. Це мене не посадять. Янукович був в чому класний пасажир, тому що в аеропорту Борисполь, де злітав самоліт, він добирався на вертольоти, з Межигір'я. Так? Пробок нема. Люди їдуть, ніде не перекривають, ніде нічого. Знявся Межигір'я і в Борисполі на порту сів. Друзі, я кайфую просто від випусків про авіацію. Скільки тут романтики, скільки життя. І цей випуск точно будуть дивитися люди, які планують чи задумуються пов'язати своє життя з польотами. Попри те, що авіапростір в Україні зачинено, Україна продовжує готувати фахівців цього профілю, тому звертайтеся в Київський авіаційний інститут. Попри те, що в Україні польотів немає, наші ж фахівці, вони постійно літають за кордоном і продовжують роботу. Дуже було важливо, коли ми летіли на схід, в східні країни, що ми летимо разом з президентом. Тому що там є чітке таке правило, хто летить з одним бортом з президентом, це дуже поважні люди. А хто прилітає іншим бортом і там долучені, це там, знаєш, сам шушера. І от коли ми виходимо і вони нас бачать, це значить дуже поважні люди. І нам потрібно обов'язково 5-зірковий готель, і обов'язково дуже великі номери. І нас поселяли дуже часто. І одного разу я пам'ятаю, що я мав їхати в інший готель. Мене там ледве не попід руки сказали, ні, від короля тобі номер, тому що ти ж президентом прилетів, тебе в шикарний номер, і там не на руках заносять, і ти такий, ні, так добре, хай вже буде 5-зірковий готель. Так що це важливо було. Nissan Qashqai може стати вашим бортом номер 1, на якому пасує возити найважливіших саме для вас людей. Для мене Nissan – це про динаміку, комфорт і в той же час економічність. Спробуйте і ви. Записуйтесь на тест-драйв за лінком, який я залишу в описі до цього відео. Могли, до речі, щось дарувати ці люди, такі багаті, хто літав? Чи чисто чаюха там і все? Першу лицю країни завжди з цвітами зустрічають. Він ніколи цього не брав. Каравай, рушник, якщо б в Україні. Все вони віддавали екіпажу. Тобто, завжди йдеш додому, заберемо цих цвітів, а вже при Порошенка все забирали охранники і везли до нього додому всі цвіти. Як склалася ваша доля після того, як ви пішли вже з борта номер 1? На залізничній дорозі була. На Рошені на фабриці в Борисполі 3 неділі мене хватило. Була. Там взагалі ад. Де я там ще була? Рієртором була.
на одній заправці, другій, третій. А на заправці чим? А оператором же ж касіром. Потім ще де я була. Ну, коротше, я 8 робот насчитала. А зараз вчора звільнилась. Розвернувся, пішов. Мені зараз предложили лучшу роботу на більший оклад, а там дуже мало платять. Ну це жорстко, да, після от таких перших Очень осіб, жорстко. чорної ікри. Очень жорстко. Ви просто не представляєте мене в цю керуючу. Ти говориш, а я просто ти стоїш оператором, да, в этой кофті, всьому. І згадуєш, як ти робив. А, я працювала ще в аеропорту в Архангельську на реєстрації встречі посадки пасажирів. Просто після авіації це просто в тебе вже краще роботи не буде. Реально. Ти себе людиною чувствуєш, коли ти другий раз стоїш на цій касі, де приходять такі от ці покупателі, так на тебе через губу. А я потім, я завжди кажу, ви знаєте, я говорю, так со мною, говорю, все-таки 22 роки в авіації, одразу покупатель, да, серйозно, говорю, да, говорю, представте, говорю, як мені то я тепер на касі. Це лучші роки моєї житті. Ви відчули, з якою теплотою кожен з наших спікерів згадує про борт номер 1? А що найбільше вразило вас? Пишіть в коментарях. Можливо, це буде загадка четвертої ноги? Візитна картка, яка підкреслює складність балансування літака. Він так спроєктований, що в певний момент Іл-62, особливо коли випрацьовувалося пальне, в нього з'являлася задня центровка. Тобто, коли ми вилітали, в нього пального багато, він нормально впирається на передню стійку шасі. Але коли вже пальне випрацьовувалося, а це ж коли ми прилітаємо, він ставав задньою центровкою, і щоб не звалитися назад, просто отак, знаєш, не підняти ніс через центральне шасі, в нього виходила ззаді ще четверта стійка, хвостова. Це дуже дивувало в усіх аеропортах. А ще найбільше, що дивувало, що в нього були дуже специфічні гальма, не настільки ефективні, як в сучасних літаках. І коли ми сідали, вони страшенно нагрівалися, тому що літак дуже великий, дуже важкий, а гальма були такі, трохи заслабкі, очевидно. Але так було спроєктовано. І що ставалося? Вони страшенно нагрівалися, і щоб просто не плавилася гума, вони так були спроєктовані, що можна було поливати водою. А оскільки нам дуже гарячий метал виливаєш в воду, йшов пар. Кілька разів приїжджали пожежні, літерний рейс прилітає і дим іде білий, да? Ні, це не дим, це пар, це все нормально, це такий літак. Він каже, ой, а це що висовується ззаді? Це четверта нога його. Він перестав літати під кінець доби Януковича. Відверто застарів і не проходив по стандарту по шумам. Через велику кількість двигунів, і вони величезні, це ставало постійною проблемою. Капітальний ремонт цього літака потрібно було робити або в Росії, або в Узбекистані. Ви прекрасно все розумієте. Тому ми підходили креативно. Всього в Україні було приблизно 10 ілів, і один розбирали, і ремонтували всі інші. Ілів таким чином ставало все менше і менше. Є історія, яка говорить про те, що останнім польотом цього літака могла стати втеча Януковича. Іл готували, але Віктор Федорович обрав гелікоптер і не обіцяв повертатися. Оця історія, що Янукович готувався на ньому тікати, це... Ні, це бред. Повний бред. Тут ніхто нічого не... Це... Куди він втік би? В Москву? Та ні, Ростов? Там вже Ростов. Це... Слухайте ті, хто що казав, що таке. Тут же не согласовуються, всі польоти воно ж готуються. Воно не так, сів, поїхав. Ні. Це літак летить, там згода туди, куди він летить, де він пролітає. Тут це ж безпека. Його останнім польотом став візит спікера регіонала Рибака до Канади в часи Євромайдану. На той момент у президента, поки що не втікача, вже був новий аеробус А-319. Ним і зараз продовжує літати Зеленський. Якщо хотіли б побачити подібний огляд на нинішній борт номер 1, то просигналізуйте про це підпискою і вподобайкою. І чекаю на ваш донат на медичну службу УЛЬФ.